так будили Хмельницький учасники всеукраїнської акції «Потяг єднання. Труханівська Січ». Тут є волонтери, митці, громадські діячі та військовослужбовці, а ще діти та студенти зі Сходу. І у всіх них одна мета – об'єднати Україну. Я з Луганської області, з міста Старобільська. Я з щастя. Вона з щастя. І ми приїхали разом з нашими друзями подивитися Україну, розказати про те, що ми существуємо, і ми хочемо жити, ребята, ми хочемо реально щось робити в своїй області, розвиватися культурно. Третій потяг єднання зібрав 200 українців, серед них є й подоляни. Разом з нами сапери з Кам'янець-Подільського центру розмінування, які розповідають, наскільки важливо обережно поводитись з незнайомими предметами, чому не можна піднімати навіть іграшку. Найперше, що зробили учасники акції по приїзді у Хмельницький – помолилися за мир та вшанували загиблих на Сході бійців. Та у потяга єднання теж є свої герої – це Анатолій Водолазький. Цей чоловік у травні 2014 року не побоявся вийти на головну площу окупованої денеерівцями Дружківки з українським прапором. Страшно не було. Була злость, було чувство обіди за Україну. На прикладі таких от історій ми зараз їдемо по всій Україні і показуємо, і вшановуємо, вчимося самі, вчимо ще когось, як це має бути. Розказуємо про історію, бо дійсно ці знання потім дають можливість вирішити ті проблеми, які у нас на сьогоднішній день є. Поїздка має стати майданчиком для обміну думками між українцями, а особливо молоддю. Для цього у кожному місті організовують дискусійні платформи. Ми хочемо підняти і показати, що проблеми не тільки є на Сході, вони у нас є і на Заході, на жаль. Тому ми будемо говорити гостро, ми будемо давати можливість поспілкуватися молоді. У нас будуть відкриті дискусійні клуби. І тільки в відкритій бесіді, в гострій бесіді, можливо, ми зможемо знайти відповіді разом. Всі ми різні люди, всі ми індивідуальні і всі немножко, возможно, з якимись амбіціями, але всі ми живемо в одній країні і нам потрібно знаходити спільний язик. Цей поїзд – це як велике таке государство, в котором люди учаться між собою синхронізувати, знаходити спільний язик, розв'язувати різні проблеми. А ще подивитися Україну, знайомитися з Хмельниччиною учасники акції розпочали з обласного центру. Далі вже запланували візит до Меджибужа, Старокостянтинова та Кам'янця-Подільського. Загалом на Хмельниччині потяг єднання пробуде до 24 жовтня. Тож протягом 3 днів усі охочі зможуть приєднатися до всеукраїнської акції. Далі агітпотяг попрямує до Тернополя.